Біля музею російсько-української війни постійно розвантажують машини. Сюди привозять бронежилети, військовий одяг, квадрокоптери, засоби зв'язку. Все те, на що є запит від командирів підрозділів, які нині знаходяться на лінії зіткнення з ворогом. Моніторимо ситуацію, ми маємо постійний зв'язок з різними бригадами, які перебувають зараз на, скажімо так, на самих таких гарячих напрямках, тому що за ці 8 років ми знаємо і командирів бригад, командирів батальйонів, і бійців, і це все наші друзі. Ну, вони визвонюють, там, наприклад, на такому напрямку не вистачає там дизельних генераторів. Кидаємося, шукаємо за кордоном, привозимо дизельні генератори, доставляємо туди. Основна проблема зараз – це автомобілі, яких немає в жодному підрозділі, і вони потрібні. Це повнопривідні джипи, пікапи потрібні зараз всюди, тому що мобільність, вона визначає перевагу в якихось там, ну, скажімо, в швидкості реагування. Це правильно. Не вистачає дуже тепловізорів. Велику кількість медикаментів перебирають і сортують волонтери-провізори. Потім ліки відправляють до військового шпиталю. На запит госпіталю складаємо, відсортовуємо і відправляємо. Вже вчора поїхала друга машина на військовий шпиталь київський. І там було дуже багато більш таких розхідників операційних для медперсоналу, одягу такого одноразового. Багато що везуть з-за кордону. Допомагає як українська діаспора, так і всі, кому небайдужа доля нашої країни. Зараз музей російсько-української війни перетворився фактично на склад штабу національного спротиву. Ось, наприклад, такі генератори коштують приблизно 2000 доларів. Першу партію волонтери закупили. Наразі ось ці 10 штук благодійники з Італії, Польщі та Німеччини передали українцям безкоштовно. У приміщенні, де розташовано волонтерський штаб, чимало експонатів. Їх збирали 8 років. На стіні є і фото Устима Голоднюка, який загинув від кулі снайпера на Майдані. Поруч з музеєм – пам'ятник героям Небесної Сотні. За час волонтерства Володимир познайомився особисто з багатьма військовими. Знає потреби і вимоги. Всі бронежилети, наприклад, перед відправленням на передову перевіряють на міцність за допомогою бойових патронів. Волонтерські невеличкі штаби, чим вони зручні? Тим, що ми можемо дуже швидко реагувати. От зараз відпаде потреба в взутті, ми переключаємося на щось інше. У нас немає цієї бюрократичної машини, купи документації, тендерів і там відкритих цих. Нам позвонили, треба берці, ми замовили, їх привезли. Треба тепловізори, шукаємо Італія, Португалія, замовляємо. Якось передають з власним багажем, там збирають кошти, і ми їх доставляємо туди, куди треба. От в цій мобільності це якраз і сила людей. 1 березня збаразькі волонтери натрапили під Києвом на групу ворожих диверсантів. Втім, ризикуючи життям, зуміли повернутися. В планах на майбутнє у них ще чимало виїздів на передову. Стільки, скільки потрібно для перемоги.